не дивлячись на війну в країні, ми фінансуємо освіту в обсязі, який рівний фінансуванню оборонного бюджету країни. Це більше 100 мільярдів. Ми з одного боку захищаємо державу, а з іншого боку ми творимо нову державу через навчання української молоді, через формування нової якості української нації. Наші міністри від Народного фронту і персонально Лілія Михайлівна. Вона робить все для того, щоб система освіти дошкільної, середньої, професійно-технічної і вищої стала насправді європейською. Щодо вашого запитання по учасникам антитерористичної операції, це є наш священний обов'язок. В першу чергу нашої партії як Народний фронт виконати норму закону, яка була прийнята минулого року, ще тодішнім урядом, щоб кожна дитина з сім'ї учасника антитерористичної операції, який загинув, мала право на відповідне безкоштовне навчання.